і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З цього моменту вже храм буде освячений, і в ньому можна буде проводити послужіння, літургії, можна буде освячувати дітей, військовослужбовців і жителів мікрорайону, тому що храм не лише для жителів, для тих, хто служить в військовій частині. Також люди з прилежних будинків і тих, хто проживає на території частини, можуть прийти і задовольнити там свої духовні потреби. Тобто це те, чого частина чекала дуже довго. Зараз в ньому понад 80 ікон, тобто храм розвивається. Ви бачите, гарний паркан. Поряд ще є плани збудувати місце для омивання і освячення, наприклад, води. Тобто в нас ще планів багато.